7 квітня – Всесвітній день здоров'я. Люди вважають, що достатньо піклуються про себе. Ходять до тренажерної зали та лікарів, правильно харчуються та уникають стресу. Але як щодо психічного здоров'я? Чи вбиває його звичайний смартфон? Та як близько ми підійшли до повальної цифрової залежності? Психологи та психіатри впевнені – людство рухається до гаджетової катастрофи. Проте, чи є вихід та наскільки можливо вилікуватись без сторонньої допомоги? Відповіді шукала наша Ксенія Симоненко. Їх називають покоління Z або зумери. Це діти, які буквально народжуються з телефонами. Це підлітки, що сприймають смартфон як частину себе. З роками ситуація не змінюється. Навіть стаючи дорослими людьми, зумери залишаються гаджетозалежними. Старше покоління їх не розуміє. Я навіть зараз не розумію, як можна сидіть в гаджеті і не почуть, як співають птички, як оце на вулиці зараз так добре, як дихати свіжим повітрям, як дивитися на оці, на всю всю всесвітню красоту. Я не розумію. Я не знаю, як би ми себе вели в той час, але мені жалко молодь. Вона дуже багато тіряє. Молодь не лише сама багато втрачає, а ще й краде у своїх дітей можливість закохуватись у світ, вважають у родині Козуб. Не хотілося б, щоб малеча, який півтора року чи рік, воно вже криком кричить, дай йому телефон. Батьки дуже мало уваги вділяють дітям. Погуляти, та на ось, позаніматися, пограє, воно вже з одної сторони це прогрес, а з другої сторони як подивитися. Але чи можна звинувачувати людей Z у цифровій залежності? Адже популярність інтернету та соцмереж тісно пов'язана з невпинним зростанням об'єму інформації у світі. А людська психіка, як запевняють психологи, завжди намагається слідкувати за інформацією та трендовими темами. Перебуваючи у телефоні та спостерігаючи за чужими життями, люди несвідомо тікають від власних проблем, тривог та страхів. З іншого боку, в смартфоні зумери шукають адреналін та кортизол – гормони стресу. Ми залежні від стресу, тому що ми забули, що таке не стрес. Тому що ми забули, що таке бути щасливими. Тому що ми забули, що таке бути розслабленими. Тому що ми, якщо нічого не робимо, до нас приходить внутрішній критик, і що починає казати? Чого ти нічого не робиш? Є і зовсім інша сторона. Телефон – джерело легкого дофаміну. Адже соцмережі, ігри, месенджери та стрімінгові сервіси – це віртуальні розваги, своєрідні атракціони для мозку. Коли ми дивимося в гаджет, що відбувається? Відбувається стимуляція мозку нашого. Це коли активуються ділянки головного мозку, які виробляють дофамін. Подібна ситуація виникає, коли люди вживають наркотики. Виходить надмірне вироблення дофаміну. Як не крути, телефон стає для людини залежністю. Не менш серйозною, ніж алкоголь, цигарки та солодке. Проте вихід є, і його назва – цифровий детокс. Ця практика полягає у свідомому обмеженні користування смартфонами, планшетами та комп'ютерами. Але психологи не радять різко відмовлятись від гаджетів. Також не варто сподіватись на миттєвий результат. Я би поступово вводила контролювати час спочатку, так? Що я готова, наприклад, час у день, годину у день, так? Використовувати всього. Тому я можу собі що робити? Я можу собі ставити таймер. Цифрову детоксикацію випробувала дніпрянка Вікторія. Розповідає, ще до повномасштабного вторгнення усвідомлювала свою проблему та намагалась її вирішити. Проте встигла лише очистити телефон від непотрібної інформації та застосунків. Потім – ранок 24-го. Як і усі українці, дівчина цілодобово гортала новини. Інформація накривала її, наче лавина. Розвилась тривожність та депресія. Вікторію переслідувало перманентне почуття страху та безвихіддя. Тоді вона вирішила повернутися до початкового плану. На першому тижні було дуже важко. Думки мене атакували. Я просто не могла. На другий тиждень стало трішки легше, на третій я почала вже легше засипати та прокидатися, почала посміхатися. Але я ніколи не забувала про війну, не переставала донатити.
Я все це пам'ятала. На четвертий тиждень я відчула жагу до життя. Мені хотілося ходити гуляти, ходити з друзями на каву. Цифровий детокс став для Вікторії своєрідним чистилищем та звільнив від гаджетової залежності. Вона і надалі використовує телефон, але лише по роботі та навчанню. І для того, щоб назначити друзям справжню живу зустріч. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».